Президент Володимир Зеленський підписав указ про запровадження військового стану в Україні. Згідно з указом, військовий стан запроваджується з 5 години 30 хвилини ранку 24 лютого 2022 року, терміном на 30 діб. Таке рішення ухвалено у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України на підставі пропозиції Ради національної безпеки та оборони відповідно до українського законодавства. У зв'язку із ситуацією президент Володимир Зеленський звернувся до українців. Дорогі мої українці, як і обіцяв, знову на зв'язку. Я буду щогодини повідомляти вам актуальну і достовірну інформацію. Зараз нас атакують не лише бомби, але й фейки. Важливо отримувати правду з офіційних джерел. Сьогодні Росія розпочала вторгнення в Україну. Путін розпочав війну з Україною, з усім демократичним світом. Він хоче знищити мою державу. Він хоче знищити нашу державу, усе те, що ми будували, заради чого живемо. Звертаюсь до всіх українців, в першу чергу, до українських військових, які вже прийняли на себе перший удар ворога і дають гідну відсіч. Ми знаємо всю силу Збройних сил України. Ви мужні, ви незламні, бо ви українці. Звертаюся до кожного українця, який зараз перебуває на нашій землі. Не піддаємося паніці, робимо все, що потрібно для підтримки Збройних сил України. Звертаюся до всіх українців, які зараз за кордоном. Ми потребуємо і вашої підтримки. Ви потужна сила, ви згуртована сила і довели це не раз. Ви нам зараз дуже потрібні. Я поговорив з Байденом, Джонсоном, Шарль-Мішелем, Дудою, Наусєдою. Ми починаємо створення антипутінської коаліції. Вже закликав світових лідерів задіяти всі можливі санкції проти Путіна, розпочати масштабну оборонну підтримку, закрити для агресора повітряний простір над Україною. Спільно ми маємо врятувати Україну, врятувати демократичний світ. І ми це зробимо. Слава Україні! Керівництво Одеської облдержадміністрації, Одеської міської ради та начальники управління Нацполіції та ДСНС звернулися до громадян. Шановні гості, президент України вранці провів засідання Ради національної безпеки і оборони України. Рішення таке, що введено воєнний стан. Вранці було проведено засідання оперативного штабу в Одеській обласній державній адміністрації. Прийнято рішення і очікуємо документи проведення воєнного стану. Але на сьогоднішній день, на цей час прийнято рішення з тим, щоб забезпечити роботу критичної інфраструктури, в першу чергу енергопостачання, водопостачання. Дуже просимо вас утримуватись від переміщення зайвого, залишатись на місцях. Ми прийняли рішення, що школи, дитячі садки, вищі навчальні заклади, професійно-технічні училища сьогодні не працюють. Ми організовуємо роботу по забезпеченню блокпостів при в'їзд в місто Одесу і в Одеську область. В підсиленому стані працює Національна поліція і всі правоохоронці. Звертаюсь до вас забезпечити спокій, максимально утримуватись від переміщення і доводити інформацію до найближчого органу виконавчої влади або місцевого самоврядування. Хотів би також звернутися до всіх правоохоронців, ветеранів. Зараз організовується робота по забезпеченню територіальної оборони області. Ми додатково дамо інформацію, куди прибути для того, щоб стати на облік територіальної оборони. Дякую за порозуміння. Уважаемые одесситы, просьба соблюдать спокойствие, уравновешенность, не поддаваться панике, пользоваться только проверенными источниками информации. Потому что за последние три часа разное мы слышали при проверке тех фейков, которые поступают, или той информации, она не подтверждается. Мы просим вас, соблюдая спокойствие, ограничить без надобности перемещения. Тем предприятиям, которые работают, я имею в виду представителям ресторанного бизнеса, без необходимости не проводить увеселительные мероприятия, какие-то запланированные торжества,
для того, чтобы ограничить перемещение. Просьба еще раз хочу подчеркнуть о том, чтобы вы соблюдали спокойствие и не слушали какие-то слухи и фейки. Мы будем вас информировать, постоянно информировать о сложившейся ситуации. Весь личный состав городского совета работает в штатном режиме, обеспечивая жизнедеятельность города. Шановні громадяни, ми віримо в наші Збройні Сили, Національна поліція України і Головне управління Національної поліції Одеської області підняті по сигналу «Бойова тривога», сформовані відповідні зведені загони. Закликаю всіх зберігати спокій, особливо на автошляхах, тому що є певні інформації щодо розповсюдження фейків та паніки. Тому прохання обов'язково громадянам при пересуванні обов'язково мати документи, які посвідчували особу. Дякую за увагу. Шановні мешканці Одеської області, структурні підрозділи головного управління працюють і зібрані за сигналом «Збір аварія», виконують завдання за призначенням згідно розкладу виїздів. Готові до дій за призначенням. Дякую. Уважаемые замечания, президентом нашего государства Владимиром Александровичем Зеленским объявлено военное положение. Принимаем во внимание, что в социальных сетях сегодня распространяется большой объем фейковой информации, которая направлена на создание панических настроений. Обращаюсь к вам, доверять только официальной информации, которая будет исходить с официального сайта президента нашей страны, с официального сайта главы областной администрации, с официального сайта главы районной администрации и с официального сайта городского совета и со страницы городского головы. Все важные объекты инфраструктуры взяты под охрану. Сегодня в городе газа, электро, водоснабжение производится в штатном режиме. Элементы паники присутствуют. Еще раз обращаюсь, доверять официальным источником информации. Ильич. Да, хочу добавить, при администрации действует постоянно действующий штаб, который, в принципе, будет координировать работу всех объектов жизнеобеспечения всего Измаильского района. Проведена сейчас работа со всеми операторами розничной торговли, чтобы не было никаких ограничений по продаже. Я понимаю, что сейчас с этим настроением люди как бы активно будут скупать продукты, поэтому мы сделаем все необходимое для того, чтобы продукты, водоснабжение, электроснабжение были. В случае, если будут какие-то отключения, то есть я как бы призываю всех не паниковать. У нас четко сейчас подготовлены люди, специалисты, которые будут адекватно реагировать и как бы своевременно восстанавливать источники воды, газа и электроснабжения. Как сказал Андрей Вячеславович, если будут какие-то нестандартные ситуации, ориентироваться исключительно только на официальные источники. Повторюсь, штаб постоянно работает, как бы мы готовы к любой ситуации. В городе введено патрулирование. Оно не по схеме патрулирования, оно идет не системное, по заранее нами намеченному маршруту. Территория города на въездах с целью недопущения каких-то провокаций взята под охрану. В случае необходимости связаться с администрацией города, мы все находимся на месте, пожалуйста, можно прийти в администрацию, позвонить, выйти на личную страницу городского головы, любой способ связи будет доступен. Хочу обратиться к вам, представителям средств массовой информации. С целью недопущения фейковой информации, пожалуйста, отслеживайте все ваши страницы, и просто убирайте панические настроения и распространение фейковой информации. Сейчас это будет в большом количестве. Да. Вот как вчера была информация, которая закупайте воду, там это полностью будет отключение электроэнергии, оно не соответствует действительно. Вчера с ДТК мы провели работу, в принципе, они максимально будут стараться быстро реагировать на подобные заявления. И попрошу всех отнестись с пониманием, как бы патрульная полиция сейчас будет проводить досмотры, чтобы как бы не было возмущения людей, это необходимое мероприятие.